Друзі, всім привіт! Для когось мрія – це щось таке недосяжне, абстрактне, незрозуміло. Мрія – це щось, про що треба мріяти, але ніколи цього не збудеться. А для когось мрія – це просто набір якихось алгоритмів для того, щоб швидесенько достигнути. Я зараз приведу приклад. От, наприклад, для когось дуже легко і зрозуміло сісти на комбайн, посіяти пшениці, трошки зачекати, зібрати урожай. Легесенько. Але дуже багато людей не можуть з цим впоратися. Інший приклад. Хтось дуже вправний хірург. Він просто балдіє від того, що він ріже людей, бачить результат, що це допомагає людям. Йому це легко дається? Легко. Йому це подобається? Подобається. Є інші люди, є люди, котрим дуже подобається дорога. От, наприклад, я коли сідаю на мотоцикл, мені пофіг, куди їхати. Це дуже мене сильно стимулює, я заряджаюся енергією, але це не приносить коштів. Кому приносять кошти на дорогі, то це далекобійникам. Вони також заробляють, їм також дуже це подобається, вони їздять, вони розуміють, що вони роблять. А є люди, котрим дуже легко досягти якоїсь мрії. Вони вистраюють сложні цепочки, вони ставлять для себе запитання. А от, наприклад, якщо я оцю дію зараз роблю, вона приведе мене для мрії чи ні? Ну, от приведу приклад. Чи приведе до мрії те, що ви підете в дитячий садок побухати з пацанами пива. Або сісти почитати якусь книжку по темі, де у вас мало знань, щоб досягти знань, і щось зробити, заробити коштів. Для когось мрія розложити і декомпозувати, якщо хочете, це набір якихось алгоритмів і яких дій. Зрозумілих, понятних, так, щоб максимально швидко це зробити. Так от, для сьогоднішнього нашого героя мрія – це автомобіль. Але тут інша складова. Автомобіль – це дуже складна технічна штука. Але є тут ми, і ми дуже класно розуміємося в автомобілях. Так от, приходить до нас хлопець і в лоб каже, у мене є 65 тисяч доларів і я хочу BMW п'ятерку. Все, більше ніяких ісходних даних. Ну, звісно, що коли до нас заходить замовлення, ми задаємо дуже багато всяких різних запитань для того, щоб з'ясувати, а взагалі, ну, чого саме хоче людина. Так от, після довгого спілкування з'ясувалося, що він хоче бензиновий автомобіль 540 або 550. Не знає різниці між ними. І після спілкування ми пояснили, в чому різниця. Хто не розуміє, то 540-ва BMW – це 3-літровий бензиновий двигун, це 330 кінських сил, 450 крутящого моменту, він такий більш економічний. А є ще 550-та BMW – це 4,4, це V8 двигун, і це вже 530 кінських сил, і це вже 750 крутящого моменту. Щоб було зрозуміло, перший їде 4,6 до 100 км, а другий вже їде 3,6 до 100 км в час. І з додаткового ми розуміємо, що машина повинна бути, після 2019 року машина повинна бути в темних кольорах, і машина не повинна мати більше 100 тисяч кілометрів пробігу. Кілька хвилин для вас, але для нас це була величезна купа роботи. Справа в тому, що хлопець посередньо розбирається в автомобілях, ну, тут для цього ми і потрібні. Сформувати чітку ціль, провести, розповісти, доповісти, обрати. І було пророблено, справді, за декілька днів величезну купу варіантів. Переглянули, а зупинилися лише на одному. З нашої точки зору це був найкращий варіант, він йому також подобається. Ось тут я покажу, який це варіант. Це BMW 22-го року, це машина 34 тисячі кілометрів пробігу. Пропоную менше базікати і вже перейти до огляду. Друзі, є історія, від якої навіть я. Я навіть присяду зараз, тому що ну, це не можна так казати. Значить, дивіться, ми маємо автомобіль на авторія 7 тисяч доларів. Увага! Пробіг вказано 30 тисяч кілометрів. Чому я кажу, що вона охрініла? Тому що, друзі, ну в більше ніж в 10 разів скрутить пробіг, це просто нахабство. Копіюємо він код,
Про всяк випадок я нагадаю, що всі автомобілі ми перевіряємо по посилці CarVertical, що я залишу внизу, натиснув на котру ви отримаєте 20% знижку. Ну або ось вам промокод. Це від нас вам подарунок для знижки в 20%. І ось дивимося, що було з цим автомобілем. Ну, по-перше, видно, що тут кручений одометр. Ну, яким треба бути нахабою, щоб машина 2007 року зробити з неї 30 тисяч кілометрів пробігу. Можливо, я припускаю, що він, ну, нолік, напевно, забувся додати, але все одно навіть нолік тут не спасає. Зараз покажу чому. До речі, тут ще й ДТП є. В 18-му році 349 тисяч кілометрів пробігу. Потім цей автомобіль продали. І він став, ну, трошечки скрутило. Тобто він їздив 7 років і зробили з нього 300 тисяч пробігів. Потім ще він покатався, а потім чувак думає, та ну нахер, не будемо мілочитися, а поділим на 10 раз. І зробив 30 тисяч пробігу. Ну, навіть якщо він просто забув додати нолік, то ми розуміємо, що тут все одно скручений нахрен пробіг. І що у нас по ДТП? Ну, давайте подивимося по ДТП. До речі, ДТП було зазначено в Україні, в праву сторону, і ушкоджень у нього було майже на 5 тисяч євро. Тому купити такий автомобіль, що коштує зараз 7, на 5 його відремонтували, тричі вже скручений пробіг, ну нафіг надо. Друзі, все це ми дізналися завдяки CarVertical. Внизу я залишу посилання, натисну на котре ви отримаєте 20% знижку, ну або ось вам промокод 1авто. А я трошки заспокоюсь і зараз пропоную подивитися далі історію. BMW G30, п'ятірочка. Так, по капоту присутні піскоструї, присутні скольчики. Досить такі, ну, неприємні, немаленькі. По зазорам капота питань немає, по зазорам бампера питань немає. Бампер притертий ось тут, ось так. Бампер і ось цей пластик. Фари дуже сильно запісочені. У мене на машині 150 тисяч. Фари були в кращому стані. По бамперу питань немає. Притертості це тут немає. Над лобовим сколів я не бачив. Саме лобове оригінальне. Запісочене також. Я так розумію, він десь по трасі ганяв. Тріщин я не бачу, якихось серйозних сколів немає, але він весь запісочений. По цій двері, по зазору, в принципі, питань немає. Ручка ціла, зазор в нормі, 22 рік скло. По задній двері питань немає. Якихось серйозних м'ятин, царапин я не бачу. Бампер в зазорі, фонар. І ще щось пробували чи натирати, чи полірувати, бачите, паста. Може її натирали чимось. Зазор кришки в нормі, тут також є скол ось такий. Молдинги ціленькі, люк ніде не провалюється, рівненько стоїть. Так, по дахові я не бачу якихось м'ятин, дефектів. Спойлерок тримається добре, не тріснутий, нічого. На самій кришці явних якихось дефектів не видно. Наклейка рівненько наклеєна, значок не вигорівший, питань немає. Фонарі цілі, по зазору питань немає. Він казав, що дві коски, тут бачите, ще от треба полірувати задню арку. Ну от, як ми бачимо, є притертість. Якщо її тако намочити, бачите, її практично не видно, тобто вона сполірується. Є притертість от на порозі. Аналогічно його можна сполірувати. Значить, двері під покрас, передню двер під викатку і покрас. По-перше, там царапина глибока дуже. По-друге, як ви бачите, вона грає, тобто потягнуло метал. 108, як бачимо, алюміній, 124, 104, оригінал. Ну так, да, її чимось натирали, як мінімум, або й полірували. Видно паста на плавнічковій. Так, батон. 106, 119. 119, 104, 122, 110, 110, 111, 96, 101, 101, 108, 94, 86, 116. Ну, так візуально я не бачу, вона була крашена. Все алюмінієві, неї так і має бути. 121, 111, 113, це бруд попав, 95, 104. 99, 91, 99, 94, 106, 92. Так, і кришка багажника, 114, 114, 103. Все, машина не фарбована, включаючи бампери, по крайній мірі, я не бачу, щоб їх красили. Фарбувати треба у нас два елемента, третій полірувати і поріг трошки треба полірнути. По факту, що ми маємо по автомобілю? Подряпані двері? Ну, в ідеалі, звісно, було б їх перефарбувати. Хоча я щось думаю, що їх нормально викатають,
локально пофарбують або прольють, заполірують, і ніхто нічого не побачить і не буде їх повністю ніхто переробляти. Принаймні, я б зробив би так. З недоліків ми маємо ще запісочену морду як на 34 тисячі, ну так собі, трохи забагато. Хоча з другого боку, пам'ятаємо, що тут мотор 4.4, тут, блін, 5000 кобил та трохи більше. Хто на цьому автомобілі буде їздити, як на Renault Megane? Правильно, ніхто. Ця машина береться для того, щоб просто топіть на всі бабки. Ну і звісно, що камні дуже сильно летять в морду. Ось ми маємо отакий недолік. Це насправді не серйозний недолік, але фіксуємо просто як факт для торга поки що. І дивимось салон. Так, знаєш, по салончику дверна карта. В гарному стані. Ну це де, локтем трошки спиралися, слід є. По рояльному лаку питань немає. Підіймачі працюють, авторежим працює. Проєми нафарбовані. 64, 54. Так, тут нічого не крутилося, на пластику присутні царапини, ось такі самі сидіння в гарному стані, питань немає. Прикол, тут колінної подушки нема взагалі. Руль в стані гарному, по пластику цьому коцах нема, на самій подушці строчка оригінальна, тиснення оригінальне, шкіра оригінальна. Люк, кнопки практично як на Е39, практично. Виїжджає, заїжджає. Тут нічого не розбиралось. А ви десь на ній по трасі в основному їздили, так? Да? Я їздив на ній два рази в Київ, один раз в Вінницю і два рази в Ужгород. А решта пиво. Ну 10 тисяч за рік. Я на ній не їздив, бо я її не дуже любив. Включіть Sport Plus і там буде викупна, вона перенесеться. О, так, чути. Вона трошки по-іншому буде. Чути, чути. В магазині, щоб ви чули, що... В принципі, все ціленьке. Тут все ціленьке, сам підлокітник ціленький. Так все нормально, всі в них сенсорні. Проємчик задній. 54-79. Не закоцаний нічим. Ці тримають, спинки сидінь у гарному стані. Підстаканнички у нас тут присутні. Тут все гарно. Що ми розуміємо? А розуміємо те, що салон просто бімба, як казав Микола Янович Азаров. Слідів, до речі, встановлення стоп-пробігу не знайдено. І, ну, дійсно такий сумний автомобіль. Ну, чесно кажучи, просто тупо нема до чого докопатися, тому що машина дійсно нормальна, дійсно класна, нормальна. З розмови ми розуміємо те, що автомобіль мав досить такі великі пробіги на високій швидкості, мається на увазі, між містами, тому ми розуміємо, чому морда дійсно засічена. Але далі буде найцікавіше, бо далі технічка. Дивимося на СТО. Так, дивимося пильники. Пружини ціленькі. Тут все гарно, тут все гарно. Шарова, все гарно. Так, да, є притертість на порозі. От, бачите? По бамперу якихось глобальних моментів зблизька я не бачу. Де зона погрузки-вигрузки, все гарно. По вихлопу питань немає. З цієї сторони по порогу, по дверям, по низу все чітко. Мінімальна є бордюрка. Не бордюрка, а парковочні коцки. Коли машини відкривають, об іншу машину стукають. Дивимося, тут все у нас оригінальне. Пошкоджень ніяких немає. На стабілізаторі такий є щос. Ну, трошки пузом терли, скажімо так, її. Стойки регулюються, вони сухенькі. Пружини цілі, питань немає. По ланчеронам питань немає. Наскільки можна це подивитися звідси? Воно все закрито, все зашито. Видно там, що герметик оригінальний і так далі. Масляний фільтр не тече. Вихлоп нас. Цікавий, звісно, резонатори так зроблено все. Досить цікаво. Так, по коробці підтікань немає. Масло в коробці рекомендую замінити на 1040-50. Міняється разом з поддоном. Сайлентблоки редуктора цілі, питань до ходової нема. Слідів ДТП в задню частину немає, так як ми не підберемося до ніші багажника. Ось тут, якщо глянути, ну ніяких слідів, демонтажа, розбору, нічого такого не видно. Що касається мотору, підтікає прокладка піддону, також є питання до прокладки передньої кришки. Скажу від себе, як на мене, вже треба покататися, подивитися, замити оце, подивитися, наскільки швидко воно тут збирається, це масло. Тому що це поки що запотівання, це не тіч. Але воно може перерости в тіч. Може через тиждень, може через рік, може через 5. Але щоб ви мали на увазі, передня кришка і піддон. Тут замити, просто щоб вам, ну, це місце на сервісі замили. Покататися 1000-2 і подивитися. Якщо реально може бути, що там все буде сухо. Ну, що воно не буде текти. Може текти ще більше. Тому наблюдати.
Жаху нема. Просто фіксуємо, що підпотіває передня кришка і трошечки піддон. Ну, я як власник двигуна V8 розумію чудово, як це робиться. Ну, це насправді копійкова справа, але для того, щоб це зробити, це треба витягнути серце автомобіля, так, щоб був доступ, переклеїти цю кришечку, поставити на місце, і тоді буде все сухо і комфортно. Але зараз від нас порада просто цю штуку замити. Доки воно не потече, як со свиньї, туди просто не лазить. Тому що, ну, по-перше, навіщо мішати організму працювати? А де щось підпотівати, вони буде завжди. Фінальні підсумки. Авто коштувало 67 тисяч доларів. І тут треба зазначити, що замовник, що купував цей автомобіль, він сам за нього торгувався. І він так торгувався, що ми стояли і плескали в ладоні. У мене аж було бажання, щоб така людина з такими навичками просто працювала у нас. Тому що машина була куплена за 62 тисячі доларів. Можу сказати в кінці, що мета цього відео – просто показати на конкретному прикладі, як щось абстрактне, незрозуміло із того, що я хочу BMW п'ятерки і у мене є кошти, зробити чітку структуріровану думку, допомогти людині оприділитися і обрати те, що буде далі їздити і приносить задоволення. І ще хочу сказати наприкінці, що прогноз то, що ми казали, що преміум зараз падає вниз, то не бачив, можете подивитися, дуже цікаве відео. От, до речі, з цього відео і прийшов до нас замовник. Воно черговий раз підтверджується. Тепер у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Всім удачі на дорогах і всім пока-пока. А взагалі, якщо тобі сумно жити, купи собі BMW, життя стане веселіше, і наступного дня у тебе 100% щось від'їбне.